Це максимальна відстань, на яку ми змогли наблизитися до місця нападу, що стався за кілька сот метрів звідси, біля того обеліску, що на площі Султан Ахмед. Це туристичне серце міста, що поруч з блакитною мечеттю та собором Святої Софії. Вибух стався після 10-ї години ранку за місцевим часом. Турецькі ЗМІ повідомляють, що це був напад смертника. Як бачимо, центром міста і досі проїздять швидкі, адже кількість постраждалих внаслідок вибуху продовжує зростати. Головне запитання зараз у тому, хто вчинив цей вибух. За останні 12 місяців у Стамбулі вже були подібні напади, включно із атакою смертника на відділ поліції. Їх здійснило місцеве марксистське угрупування, яке Захід та Туреччина визнали терористичним. Також посилюється протистояння між силовиками і курдськими бойовиками на Південному Сході. Плюс за цей час в Україні три напади здійснила так звана Ісламська держава. І хоч зараз найбільше занепокоєння викликає доля постраждалих внаслідок вибуху, у довгостроковій перспективі головним запитанням буде те, хто ж стоїть за цими жахливими нападами.